Питна вода стала причиною масового отруєння учнів школи номер 62. За медичною допомогою до місцевих лікарень звернулися 39 учнів навчального закладу. У трьох із них – кишковий грип. Держспоживслужба виявила низку порушень у навчальному закладі, які могли сприяти виникненню та розповсюдженню інфекції. Але основною причиною масового захворювання дітей спеціалісти вважають саме забруднення питної води. Централізована подача гарячої води у цій школі взагалі відсутня. Для вирішення проблеми встановили резервні водонагрівачі. Далі вода, підігріта бойлерами, змішувалася із тією водою, якою пили діти. Застояла тепла вода, яка є оптимальним середовищем для розвитку мікроорганізмів і вірусів. Вона у цьому закладі в ці дні, коли ми здійснювали перевірку, була жовтого кольору. І робимо припущення про те, що основним фактором такої масової захворюваності дітей послугувала все ж таки питна вода. Виділено у питній воді загальні коліформи, кишкову паличку, клепсієлу. Школа повноцінно запрацює після того, як в ній проведуть повну ревізію і промиють всі комунікації. Потім Держспоживслужба візьме пробу води для лабораторного дослідження, результати якого стануть відомі щонайменше через 5 днів. Тому на наступному тижні навчальний заклад працювати не буде.